Вітаю вас на каналі нашого клубу. Сьогодні в нас дещо незвичні умови зйомки. Ми не на стрільбищі, знімаємо в офісі, але маю для вас дуже приємну новину. Ось в мене в руках, власне, серійні варіанти холдерів, спортивних холдерів для набою 12 калібру на 8 і на 4 набої від компанії Atajir. Називатися вони будуть «Практика», «Практика 8», «Практика 4». Придбати їх вже можете найближчим часом. Перший прем'єрний продаж таких холдерів буде відбуватися в день проведення змагання української рушниці 21 травня на нашій тренувальній базі СК «Практика». Під відео ви зможете знайти форму попереднього замовлення і замовити відповідно для себе той варіант, який вам підходить найбільше. Значить, ці холдери будуть продаватися в трьох варіантах, кожен з них, тобто без додаткового кріплення, от, власне, пластина і кронштейни, з кріпленням на пояс типу T-Clock виробництва компанії ME української, а також з кріпленням на пояс виробництва T-Clock виробництва компанії BladeTech США. В формі попереднього замовлення ви зможете побачити ціни, вибрати те, що вам потрібно, і вже буквально цієї суботи, 21 травня, отримати на стрільбищі. Далі на відео ви побачите короткі рекомендації по адаптації цих холдерів під вашу долонь, під ваш тип заряджання, під боєприпаси. Ось так зблизька виглядає остаточна версія нових холдерів 12 калібру від компанії Atajir. Холдери призначені для тримання 4 або 8 набоїв 12 калібру для занять спортивною динамічною стрільбою, для швидкісної зарядки ваших рушниць методом лоту або квадлоту, тобто або по 2, або по 4 набої. Хлопці вирішили віддячити наш клуб за активну участь в тестуванні і розробці цих пристроїв, назвавши холдери «Практика». Ну і вам буде простіше орієнтуватися. Холдери на 4 набої будуть називатися «Практика 4», холдери на 8 набої будуть називатися «Практика 8». От. Отак будуть розташовуватися патрони. Я це вже показував в попередніх тестуваннях. Що тут нового і як остаточно виставляти, правильно виставляти холдери. Зараз я розповім це в коротенькому відео. Отже, що ми тут маємо? Значить, з холдером на 4 набої ситуація проста, зрозуміла. Платформа має отвори для кріплення, поворотного кріплення холдерів на різні поясні застібки, типу Tech-Lock чи там Safari Land Lock і т.д. і т.п. Ось вони ці отвори. А також має додаткові отвори для кріплення, жорсткого кріплення кронштейнів на широкі пояси, які так стали популярним останнім часом в Україні. Ось вони розташовані подалі, для того, щоб не зменшувати жорсткість пластини. Тобто маєте раз, два, три, чотири, ну і п'ятий центровочний отвір. На холдерах на 8 набоїв аналогічно ви маєте найбільшу кількість отворів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 отворів. Це сьомий центровочний отвір. Для встановлення пояси це зроблено для того, щоб рознести точки кріплення подалі одна від одної для досягнення більшої жорсткості конструкції. Отже, як адаптувати, виставити холдери під вашу руку? Значить, ви маєте можливість тут регулювання по кількох вісях. Ну, це перше, це вже я показував. Регулювання під ширину вашої долоні. Отак от перевіряється це. Враховуючи, що ви вихоплюєте набої пальцями на згині руки, вам досить ширини, яка дозволяє комфортно завести 4 пальці під одну пару. І так само рахуйте зігнутою долоню, пальці долоні під 4 наступних набої. Отже, першим ділом встановлюйте ширину. Для того, щоб комфортно і правильно виставити ширину, я раджу вам спочатку надійно зафіксувати цими гвинтами, надійно зафіксувати верхній або нижній тримач в одному положенні.
От ви його встановлюєте, зажимаєте, виставляєте під самий край. Ну і вже остаточно фіксуєте. Тобто одну сторону виставили. Це може бути верхня, може бути нижня. Як вам зручно, комфортно. Далі вставляєте набої. Починаєте з верхньої. І вже ставленими набоями перевіряєте відстань, яка вам необхідна для комфортного зняття. От у мене ліва рука туди, значить от ліва рука. Мені навіть забагато такої товщини, бачите, з цією парою. Знімаємо. Перші дві пари перевіряємо. Тут теж досить мені місця для другої пари. Отже, я можу їх придвинути трошки ближче. Так, значить, суваємо. І фіксуємо. Фіксуємо не жорстко, фіксуємо попередньо, але щоб вже не сувалося. Зафіксували. Далі, на що треба звернути увагу? Вам потрібно досягнути співвісності всіх набоїв. Як бачите, зараз вони виглядають дещо зміщеними. Для того, щоб цього уникнути, добитися повної співвісності, конструкція дає вам можливість регулювання. Я зніму набої, щоб ви могли побачити це більш наглядно. Регулювання по вертикалі відносно осі набоїв, по горизонталі відносно осі набоїв, по перпендикуляру. От зверніть увагу, бачите, можу змістити так трішки, можу змістити трішки так. Знову повертаємося до вставляємо набої. Так, і перевіряємо. Так, недобре, так, повністю влаштовує. Набої стоять співвісно. Аналогічно можна підрегулювати і верхній, і нижній. Тобто вже, дивіться, ну, треба врахувати, що фальш патрони, якими я це все роблю, трішки вже роздовбані, криві, але мені нічого не заважає, зафіксувавши верхню пластину, верхній тримач, повернутися до нижнього і так само погратися з кутом нахилу. Відпускаємо тримач. От. І досягаємо вже ідеальної співвісності, після чого фіксуємо набої. Ну, тут можна побачити, що, бачите, трошки воно змістилося. Фіксуєте надійно, пластик міцний, система кріплення дозволяє не, особливо не проявляти тендітність. Якщо ви все-таки бажаєте заряджати набої зміщенням, так, щоб перша пара, яка буде заходити в патронник, стояла трошки вище, отак, то ще раз відкоригуйте довжину і глибину положення набою. В принципі, от такого зміщення набою достатньо для комфортного заряджання. Знову ж таки, відкоригуйте, перевірте, чи все стоїть докладно по осях, для того, щоб не розбивати пари. При зміщенні міняється трошки тиск в цій частині, в цій частині, і може бути певне відхилення. Я так дивлюсь, що я можу собі ще навіть трішки їх сунути, але залишу. Все, після цього знову ж таки ще раз вивіряєте їх співвісність, перевіряєте, чи все стоїть докладно, чітко, так як вам потрібно, і остаточно вже фіксуєте тримачі. І верхній, і нижній ряд. Докладно їх затягуєте. Так, щоб вони не рухалися, були нерухомими. Після цього, коли ви вирішили цю
задачу, вам потрібно відрегулювати кут нахилу. Всього кріплення відносно вашого тулуба під вашу кисть. Ну, зараз в мене ці гвинти послаблені. Це зробити досить просто. Але потрібно це робити вже на поясі. Тобто ви чіпляєте ваш холдер на пояс, перевіряєте кут, зручний кут для вас. І так само потім викруткою фіксуєте ці гвинти. При встановленні холдерів на широкі пояси я також раджу спочатку встановлювати холдери тільки на центральний отвір, на центральний гвинт, виставляти кут, регулювати його і потім вже затягувати остаточно іншими гвинтами, щоб потім не переробляти і не сверлити в поясі зайві дірки. От. Що стосується розташування шляпок гвинтів, от я звертаю вашу увагу, бачите, тут шляпки розташовані на зовнішній стороні. Навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб менше було різних перепон для заведення вашої руки всередину, коли там є набої. Але що стосується кріплення холдерів до теклоку, то до того часу, поки ви не визначилися з вашим кутом, з тим кутом, який вам потрібен, я раджу все-таки шляпки залишати назовні, вони руці не заважають, але при цьому ви маєте можливість підрегульовувати протягом там підгонки, тестування, тренування, підрегульовувати кут до того часу, поки він не буде для вас самим ідеальним, самим зручним. Після цього можна перекинути кріплення, тобто перевернути його до гри ногами, воно стане так само надійно, і вже зафіксувати, затягнувши гвинти з цього боку. Дякую компанії Tajir за те, що вони взялися за досить таки клопітку і на таку прибуткову роботу, як виробництво спортивного спорядження. Ну і дякую вам за перегляд нашого каналу. Залишайтеся з нами, будуть інші цікавинки, будемо з вами ділитися. Всім безпечної стрільби, вдалих тренувань і до побачення.